На декілька годин Олександрівський будинок культури перетворився на амбулаторію, адже до села приїхала бригада медиків Подільського центру первинної медико-санітарної допомоги. Охочих потрапити на прийом до сімейного лікаря виявилося чимало, серед них і Іван Шитря. Врач приїхав, я дуже благодарен, і все-таки на місці, тут не треба їхати куди. Євгеній Сухий, сімейний лікар первинки, зазначає, що вони працюють за таким графіком. Щосереди бригада медиків виїжджає до Липецької амбулаторії, а в останню середу місяця працює на базі Олександрівського будинку культури. Ну, на сьогодні записаних людей близько 12 осіб. Це ті, які подали, скажімо так, заявку на те, що вони хочуть отримати допомогу від сімейного лікаря. А так, під час прийому буває, приходять і люди, які не записані були попередньо, однак допомогу ми надаємо всім, хто звертається за нею. Щоб отримати цю допомогу в сільських умовах, для людей спочатку потрібно звернутися до місцевого фельдшера. Він призначає, на який час і в якому місті буде знаходитися сімейний лікар. Так як я виїжджаю на два села, то перших три середи місяця я приймаю в амбулаторії сімейної медицини в Липецькому, і остання середа місяця – це Олександрівка. То люди дивляться, кому як вигідніше і доступніше, куди добратися. Сьогодні ви також виїжджали і додому до пацієнтів для того, аби лікар приїхав саме додому. Що потрібно зробити? До кого звернутися? Як подати цю заявку? Ну, зачасту буває так, що люди так само звертаються до місцевого фельдшера. Вони говорять, що є випадок, що саме потрібна допомога на дому. І що треба іменно лікарський огляд, щоб встановити причини даного захворювання і назначити відповідне лікування. Також люди можуть звертатися через реєстратуру сімейної медицини. Попри війну, керівництво громади продовжує дбати про найдорожче – життя кожного мешканця сіл – Липецька, Олександрівка та Казбеки. І надалі селяни, як і містяни, будуть отримувати якісні медичні послуги.